На цих світлинах щаслива сім'я миколаївських програмістів. Дім, улюблена справа, двоє синів. Проте тепер Олена з дітьми за сотні кілометрів від минулого життя. Жінка вперше гуляє вулицями Чернівців, але й досі страх заважає їй вільно дихати. Миколаїв колись затишний, ні вечать рашисти. А чоловік Олени залишився боронити місто від російської орди. Твой родной город так разрушают. Ужасно. Это когда возле твоего любимого супермаркета просто торчит ракета. Когда разрывается ракета на центральном рынке. Когда она попадает и как людей, так же самое и маршрутку. Кровь течет просто рекой, как у людей паника, слезы. Крики, это беда, это вот действительно беда, которую просто не передать. Сколько людей умирало, когда они несли, пошли по воду и не вернулись, потому что бомба их застукала. И вот когда у тебя заканчивается последняя вода, вот ты думаешь, возможно, это будет последний поход. Олена довго не наважувалася поїхати, щоразу сподівалася, а раптом завтра більше не прилетить, або хоча буде не так близько. Та 27 червня, коли біля будинку побачила плями крові, зрозуміла, треба забирати дітей і їхати. З ними вирушила і сусідка. Самое страшное, это когда с Херсона начали пускать ракеты. Понадобится 2 минуты, чтобы ракета прилетела в город Николаев. И за это время не успевает срабатывать воздушная тревога. То есть люди ночью, днем, в любое время они выпустили, и оно 2 минуты. Ты не успеешь ничего абсолютно. Как бы вроде светит солнце, все хорошо, а здесь раз, и все, и прилетело. Это просто ужасно. Ты просто молишься о том, чтобы лишь бы не меня. Но вы же понимаете, что если лишь бы не меня, значит, куда-то рядом, там, где, опять же, люди, дети, старики и все остальные. На новому місці Олені нелегко. Заощадження закінчилися, орендувати житло ніяк. Штуляться у чотирьох в одній кімнаті з літньою бабусею. Добрі люди помогли нам, поселили нас к бабушке в однокомнатную квартиру. Сейчас, получается, я, Людмила Григорьевна и двое моих дітей, і бабушка живем там. Да, у нас мало места. Его практически нет. Вот. Но все равно спасибо огромное. Сусідку Олени, пані Людмилу, душать гіркі сльози. У жінки було все, а нині лише те, чим допомогли волонтери. Пані Людмила на заспокійливих. Погано спить, чуваються звуки вибухів. Нині жінка з 5 ранку на ногах. Стояла в чергах за олією, борошном та крупами. Дали список, де там для дітей, де там медицина, де там одежда. І ми пішли практично, майже нічого. Ну, ми-то не знаємо ще міста, тому ми втрачуємо багато часу. Ми, поки навчимося, ми його ізучимо, звісно, цей міст. Спасибо йому. Ольга Лучик, Ігор Ріга, Чернівецька область, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» з Україною в серці.